Інформаційний день на п'ятому каналі триває. В студії працює Ярина Матвіїв. І далі говоримо про ситуацію в країні, яка склалася у зв'язку з пандемією коронавірусу, і також непростий час і в політичному житті. А із нашої студії Ніна Южаніна, народний депутат України. Пані Ніно, вітаємо вас в нашій студії. Вітаю вас. І раді бачити. Також рада бачити і бути в вашому місці. Дякуємо. А як настрій у Верховній Раді сьогодні? Бо знаємо, що дуже багато депутатів пішли на карантин через захворювання на ковід. Так, чи буде взагалі якась робота здійснюватися? Насправді ситуація складна. Мені здається, що ще на минулому пленарному тижні вже було дуже багато хворих в залі. І оскільки, як би ми не говорили, що всі мають бути в масках, не всі дотримуються цих правил. І, до речі, ми дуже часто робимо зауваження, оскільки ми з краю сидимо в залі, і дуже колег реагують знервовано. Я не розумію, чому. Насправді, сьогодні я знаю про величезну кількість колег, які хворіють, але в той же час моя колега, голова співфракції Ірина Геращенко, написала вже, що зараз ідуть перемовини між усіма головами фракціями про те, щоб не припиняти роботу Верховної Ради і не міняти календарний план. Все ж таки, як би не було, надзвичайна ситуація є. І навіть ті, хто не захворів, мають іти в зал і організовувати роботу. Тому побачимо, що буде, бо я щойно ще якусь там неприємну новину навколо Верховної Ради чула щодо замінування. Мені здається, що якась така нездорова ситуація складається, бо насправді немає ні голови Верховної Ради, ні першого віцеспікера. Є віцеспікерка, яка зможе проводити засідання. Але чи дозволить монобільшість і, в принципі, Зеленський з тим, щоб зараз на якусь мить не вони приймали рішення? Я навіть собі подумала, що пані Олена може говорити, коли буде голосуватися. Чи прошу підтримати, чи прошу голосувати. Адже це ж взагалі нестандартна поведінка голови Верховної Ради, який дає своїми словами команду для правлячої фракції. Тому навіть такі цікаві, нібито такі незначні моменти, але вони можуть вплинути на голосування цієї фракції. Ви нам зараз цікаві деталі розказали, тому що, ну, з однієї сторони законодавча гілка влади мусить працювати в Україні. Так, є кому працювати, є кому сісти в президію. Так. Але тут же якісь міжособиці починаються, так політичні. Так. Ну і, власне, до таких злободенних питань. Ну, по-перше, мене вразило те, що ви сказали, що не всі ваші колеги сиділи в масках, тому що коли транслюють засідання Верховної Ради, українці дивляться на це засідання і дивляться на поведінку народних обранців, які, наприклад, голосують за те, аби ввести штрафи за неносіння масок. Так? Для українців і самі сидять без масок. Ну, але зараз упустимо вже, можливо, цю частину роботи Верховної Ради. Є такі виклики зараз перед українцями. Це, по-перше, карантин вихідного дня, який пропонує ввести уряд, так, у зв'язку з тим, що пандемія набирає обертів, понад 11 тисяч нових хворих щодоби в Україні вже. І розуміємо, що це є великі ризики для середнього малого бізнесу, для навіть тих людей, які ще якось вижили після першої хвилі жорстокого карантину. Яка ваша позиція, пані Ніно? Як зараз би мала діяти? Ну, насправді, ви говорите про статистику, вона страшна для нашої країни, це очевидно буквально всім. Але в той же час треба розуміти, що у нас карантин після першої хвилі жорсткого карантину ще не закінчувався, і в нас існують певні обмеження, вони такі достатньо повні для того, щоб також обмежувати коло захворювань і інфекційних цих передач, інфекційної передачі один до одного цієї хвороби. Це всі заходи, які на робочі дні встановлені, вони, до речі, гарно виписані, але вони не дотримуються досі. І тому додаткові обмеження на вихідні дні просто, мені здається, ще більше підривають авторитет держави і рішень державних органів. Тому що я не знаю, що буде робити влада завтра, тому що ми знаємо, що більшість місцевих влад спільно з бізнесом приймають рішення не виконувати постанову уряду.
І якщо таке буде відбуватися, то відсутність розуміння, як в такому випадку має чинити влада, ви ж розумієте, що це не проста ситуація, це велика кількість людей, які будуть супротивлятися діям, наприклад, тієї ж національної поліції. Для чого людей зіштовхувати один на одного? Ви ж добра влада розуміє, і Міністерство охорони здоров'я, і Міністерство фінансів, які є представленими як члени уряду, доводять про те, що повного карантину ми не витримаємо. Коли ми говоримо про такі обмеження вихідного дня, то відразу ж виникає питання, для кого і для чого ви його вводите? Яка мета? І чи знаєте ви, що вводячи обмеження на вихідні дні, ви досягнете хоча б якоїсь цілі? Ми і вчора всі обговорювали дуже так детально це рішення. Чи є у нас зріз саме, чи є у нас така інформація, в яких місцях найбільше може відбуватися зараження? Навіть серед тих, хто перехворів, можна ж уже після виздоровлення скласти цілу таблицю руху людини і відвідування, і спілкування, і всього-всього, і відкидаючи найбільш малозначені речі, доходити до тих факторів, які найбільше будуть підтверджувати, де ж виникає найбільший ризик зараження. І якщо би нам сказали, що дивіться, ми промоніторили 10 тисяч захворівших, які дали нам ґрунтовні відповіді. З цих відповідей випливає, що найбільшим місцем, на наш погляд, ось докази, ось такі цифри, є місця, це загального скупчення в вихідні дні відвідування кафе, ресторанів і так далі, чи басейнів, тренажерних залів, чи ще тих всіх місць, які обмежуються на вихідні дні, театрів, кінотеатрів. Скажіть, будь ласка, якщо такого аналізу нема, то не виникає чи у суспільства питання, а чи не є це якась гра на користь інших великих ігроків. Тут я вчора, спілкуючись з багатьма експертами, почула таку велику кількість запитань, що я здивувалася, як, здавалось би, із непродуманого рішення уряду, непродуманого рішення, можуть випливати висновки навіть політичного значення. Тому що в нас другий тур виборів, тому що в нас буде обмежений рух людей, тому що більшість людей, гуляючи родинами, заходили на виборчі дільниці. Що це все робиться? І найбільше, звісно, питання – це те, що така непродумана система дуже вдарить по фінансовому стану тих же рестораторів, тих же організаторів всіх всього цього бізнесу, власників всього цього бізнесу. І навіть непродумана в тих деталях, що не можна абсолютно напередодні вихідних днів робити такі заяви. Це має бути попередження. Ми вже чули всіх рестораторів, що це закупка продуктів, що ці продукти швидкого використання, вони портяться і вони не зможуть триматися тільки в робочі дні, на вихідні дні знову перерва, потім знову тільки робочі дні. Якщо підвести підсумок, то якраз і дрібний, і малий бізнес отримують величезний удар по своєму фінансовому стану. А це означає, що це по ланцюжком, це непорозуміння і втрати фінансові, вони дійдуть до кожної родини. Адже ми знаємо, що в цих сферах якраз задіяно найбільше робочої сили. Найбільше. Тому що там праця найманих осіб, просто ручна праця, вона переважає. І тому, на жаль, я відчуваю, що завтра буде непростий день в долі нашої країни, тому що коли приймаються такі рішення, то це супротив одних людей, проти якби то тих, хто має дбати про дотримання всіх державних законів. І не хотілося б, щоб у нас в 2020 році повторились події. Пані Ніно, ви дуже цікаво сказали про те, що не було цього математичного моделювання ситуації, не було певних розрахунків, алгоритму, через які таке рішення можна виносити. Тому виникають підозри, що це, можливо, популістичне рішення і навіть, можливо, з політичним підтекстом. І маємо ситуацію, наприклад, у Львові, коли мер міста Львова вже зробив заяву про те, що не буде виконувати рішення уряду. Наскільки небезпечні є такі заяви? Бо все ж таки ми розуміємо, місцеве самоврядування своїм ходом, децентралізація своїм, але є... А органи державної влади центральні, так? Ви розумієте, що
Якби мер зробив такі заяви, там, скажімо, ну, наприклад, навесні, коли ще до мерських перегонів було далеко, я би ще подумала, що садовий може взяти на себе певну відповідальність. Але я не є львів'янкою, тому я тільки спостерігаю з Києва. Мені здається, що пан Садовий ніколи не йшов проти влади. З якого б лагерю вона не була? Тобто з якої політичної групи не була би влада, він завжди буде дружити. І та його заява, яка пролунала вчора, вона мене трохи здивувала. Але я сьогодні вже поцікавилася, чи прийняла певні рішення міська рада для того, щоб оті слова підкріпити документами, рішеннями, які би захистили підприємців. Мені сьогодні сказали, що такого рішення немає. А без цього рішення це пусті слова, це просто в повітря. І, звісно, я тут теж десь схиляюсь до того, що виключно з політичним підтекстом. Тому що для того, щоб те, що він сказав, виконати, треба захистити підприємців, які насправді завтра відкриються і будуть працювати. Для того, щоб навіть перший контакт з Національною поліцією, яку я також схильна поважати, але цей перший контакт має відбутися з юридичним обґрунтуванням, чому підприємці почали працювати. А, ну, правильно, бо підуть штрафи проти людей. Так, ще навіть до штрафу. Підприємець навіть завтра, от сьогодні вночі, має прийняти рішення, чи завтра виходити йому на роботу, чи ні. І для того, щоб виходити на роботу, він би сьогодні до кінця дня мав би в руках копію рішення міської ради про те, що пан Садовий зізвав засідання міської ради і проголосовано, враховуючи там, наприклад, наслідки засідання комісії спеціальної, яка має розглядати такі питання. І цей би документ на перший час захистив підприємців. Без такого документу, я думаю, що буде наступне, бо перед цим, там два тижні тому, коли об'їжджали всю Україну перед місцевими виборами, я спілкувалася з деякими містами такими, і люди говорили, що, ви знаєте, коли нас починають перевіряти, навіть там по виконанню норм, що стосуються оформлення трудових відносин, ви знаєте те, що там дуже великі штрафні санкції, так от підприємці тільки бачать, що комісія, ця трудова комісія заходить до одного, вони всі збираються і йдуть в підтримку для того, щоб пояснювати, що там норми закону неможливо виконати. І от завтра буде таке ж саме. Мені здається, що як тільки заходить Національна поліція на перевірку одного закладу, всі заклади збираються і йдуть в підтримку, тому що в них немає виходу. І от тому дуже важливо сьогодні всім львів'янам зрозуміти, що заява Садового – це пусті слова. Якщо не буде сьогодні до кінця рішення такого, яке убезпечить їх від якраз складання протоколів і закриття закладів, то завтра вони ризикують все ж таки отримати ці штрафи, або ж це буде така певна сутичка. Ну, я собі уявляю вже цю ситуацію. Завтра приходить поліція в ресторан і каже, ви не маєте права працювати. Так. Вони кажуть, я Садовий нам дозволив, а вони кажуть, знаєте, є рішення уряду, ви порушуєте закон, виписують штрафи. Мало того, вони не вийдуть, поки не буде закритий заклад. Ви розумієте? Ага. Це ж може призвести до того, що буде конфлікт насправді. Там будуть відвідувачі. Відвідувачі теж не захочуть виходити, бо вони приїхали в місто на вихідні дні. Ви знаєте, що сьогодні я от їхала у вас о 12-й годині дня в місті. Все живе, велика кількість машин, велика кількість людей. Ну тільки все це радує, тому що почався рух. Це і бізнесовий, це і туристичний. І хотілося б, щоб місто продовжувало жити. І мені здається, що не вистачає рішень від центральної влади саме в плані захисту і забезпечення лікарень, а не в розірванні цього ланцюгу. От не тією дорогою йдемо. А ще цікава ваша думка про взагалі оце ведення карантину вихідного дня. Наскільки воно взагалі є доречним? Так? Тому що розуміємо, що умовно в п'ятницю будуть черги до тих магазинів, які в суботу, в неділю будуть закриті. Так? Ці черги без дистанції будуть провокувати таке ж зараження, яке могло. Я не думаю, що в п'ятницю будуть черги, бо дуже багато магазинів будуть продовжувати в повній мірі працювати, хоча в нас за рішенням нібито тільки. Ні.
Ні, тут є певна нерівність всіх підприємців перед великим бізнесом, тому що малі підприємці, вони працюють виключно локально, продаючи певну групу товарів. І є великі центри, де продається, починаючи від продовольчих товарів, закінчуючи до будівельними товарами. Угу. І такі, я думаю, центри торгові будуть працювати. Я чула навіть думку однієї підприємиці, яка має свою власну пекарню, вона була на вашому каналі, тільки на центральному, про те, що в неї пекарня-кафе, вона говорить, я тоді виставлю на вітрині декілька буханок хліба чи там вермишелі і буду говорити, що в мене продовольчий магазин, бо я не можу закритися. 10 працівників, які працюють у мене, в них основне навантаження – це вихідні дні, субота і неділя. Тому 80% заробітної плати – вона, як власник, рахує, вони заробляють тільки виключно вихідні дні. Скажіть, будь ласка, вона пояснює, що попередній локдаун всю заробітну плату вона зберігала в повному розмірі, бо вважала, що не можуть родини існувати на там мінімум, який забезпечувала з фонду безробіття тоді держава. Угу. І мені здається, що держава і не відчула от той нищівний удар, який був нанесений в перший карантин жорсткий, тому що знову самі ж підприємці підставили плече в першу чергу своїм працівникам, а і таким же чином і державі. І тому, коли зараз вони не мають тієї подушки, бо вони вже її проїли в попередній локдаун, і коли ми говоримо, а ви ще раз закритися, тому що ми поекспериментуємо і побачимо, чи розірветься ланцюг зараження чи ні, вони тут уже і не витримали. Бо правильно ми говорили напередодні, якщо держава збирається оголошувати такі дні жорсткого карантину, чи взагалі виходити на жорсткий карантин, вона має попередити за щонайменше тиждень чи 10 днів, оголосити конкретну підтримку, яка буде надана бізнесу, кому, як і що, і потім би у них було б абсолютно обґрунтоване право звертатися до усіх, виконати їхнє рішення. А так, як цього немає, люди говорять, ні, все, перший раз ми вам допомагали, вдруге ми не віримо, бо ж, і ще ж ця складова, що за всі ці багато місяців, від березня місяця, коли був прийнятий секвестр бюджету, і коли був сформований фонд боротьби з COVID, ніхто не відчув тієї роботи і віддачі від тих грошей, які можна було витратити, якби був цей конкретний план дій для того, щоб на сьогоднішній день зустрічати оцю проблему більш підготовленими. Я не говорю, що ми могли бути ідеально підготовленими і не допустити. Ні, ми просто мали готуватися. Готуватися і навіть в плані того, що перепрофільовувати лікарів, готувати до обслуговування, якраз до допомоги ковідним хворим, а не готувати там якихось інститутських, зрозуміло, що це дуже великий період часу. Ми мали запропонувати таку високу заробітну плату, щоб, можливо, ті, хто зараз виїхав і працює за межами України, мали змогу повернутися і надати допомогу своїм людям, своїй рідній країні. І я впевнена, що таких було би багато. І достатньо було грошей, це безпрецедентна сума, яка була виділена, знаєте, не під якусь конкретну там програму, а напрями використання мав визначити МОЗ, Мінфін і прем'єр. І вони цього не зробили. Ну, ми знаємо, що пішли на дороги велика левова частка коштів, зараз повертають назад цей фонд. Пані Ніно, я вам дуже вдячна за те, що ви завітали в нашу студію, за це ґрунтовне інтерв'ю. Я просто собі думаю, що ці хаотичні рішення уряду, вони ж не тільки по відношенню до підприємців, так, за час пандемії коронавірусу. Так само було з закриттям кордонів, коли люди мали авіаквитки, куплені, заброньовані готелі, і уряд раптово закриває кордони, і не можна в'їхати, виїхати. Тому що ми багато чого копіюємо, не бачачи, яка ситуація в країні. І в цьому також є наша проблема.
Так, погоджуюся з вами. Ну, чекаємо плідної роботи від парламентарів і, звичайно, бажаю вам, всім вам здоров'я, так, незважаючи на ситуацію. Все всім таки. Абсолютно львів'янам і всім, хто нас дивиться, глядачам, здоров'я, бережіть себе, носіть маски, захищайте очі. І все ж таки, я знаю дуже багато родин, де поряд хворіли там самі рідні, самі близькі, і багатьом вдалося втриматись і не захворіти. Тобто, от все ж таки, застерігаю всіх, що оберігайте себе, і засоби захисту, вони діють. Вони так. діють, вони захищають. Не просто так це вони придумали, не просто так. і не просто так. так від березня нам радять абсолютно ці прості вірно. Речі, але які можуть врятувати життя. Ще раз вам дуже дякую. Дякую Ніна Южаніна, народний депутат України, гість нашої студії. Це інформаційний день на П'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.